можете ви підтвердити чи спростувати те, що ви... 最初に日本のテレビを見ている人たちに向けてですね、もちろん話せる範囲でいいんですけども、あなたの自己紹介というのをですね、お願いしてもいいでしょうか。Будь ласка, я генерал-лейтенант Буданов Кирило Олексійович, начальник головного управління розвідки. Разом з тим, я є керівником комітету з розвідки президента України і керівник штабу щодо обміну, провінційного штабу щодо обміну військовополоненими. Тобто я поєдную кілька посад одночасно. ですね、先週、ヒーロー・オブ・ウクレインという、称号を受賞されていたと思うんですけども、これは今回の戦いにおいての活躍が評価されたということなんでしょうか。Досить незвичне для мене питання. Це є найвища нагорода нашої держави, і це, на мій погляд, визнання вищого керівництва держави всієї нашої роботи, нашої організації. Я вважаю, що ця нагорода не тільки моя, а й усієї нашої організації, кожного, хто в ній служить, і кожен зробив це у свою лепту. ロシア側は例えばクリミアの橋を爆破したり、ロシアのブロガーの方を、の暗殺などもあなたのが指揮をしたというふうに言っていたりしますけども、言えない部分たくさんあると思うんですけども、こういうあなたの活動というのはこの戦争においてどういう意味を持っていると考えてますでしょうか。Це досить таки просто. У нас іде повномасштабна, абсолютно конвенційна, відкрита війна з Російською Федерацією, яка триває вже через кілька днів буде 10 календарних років, з яких 2 роки – це, повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ми цілком імовірно і цілком зрозуміло, що ми проводимо операції проти нашого ворога, де б він не знаходився, в будь-якій земній точці на нашій планеті. Проводити ми її будемо до тієї пори, допоки ми не звільнимо всю нашу територію. Все. Okay. あなたはいろいろなタイミングでですね、戦況の分析というのがかなり、評価をされています。メディアでですね、特に例えば2年前の、本格的な侵攻も予想していたという話も聞こえてきます。どのようにですね、ロシア、ある意味アンプレディクタブルな予想不可能な動きをする彼らの予想、動きの予想というのをされているのか、どう分析をされているのか。Я не поділяю вашу думку в цьому. Росія, навпаки, максимально передбачувана країна. Її дії абсолютно прораховуємо. І крім того, ми маємо достатньо серйозні джерела інформації з тієї держави. Тож для нас, несподівано, досить важко створити. その中の一つとして、直近のニュースでのインタビューでも、あなたはですね、この後どうなるかという話で、ロシアの前線での攻撃、激しい攻撃がこの春にも終わるのではないかという分析をされていた記事を見ました。この分析の根拠というのは何かあるんでしょうか。На чіткому розумінні оперативної обстановки і доступі до російських матеріалів, документів планування та звітності. Ми бачимо, які директиви і команди їм ставляться, що вони мають зробити, до якого терміну. Крім того, ще раз вам кажу, їх дії абсолютно передбачувані і прораховуємо. 結論として、この春に激しい攻撃が一回ちょっと落ち着くんではないかという、これはそういう予想を今もされているということでよろしいですね。Вони вже вичерпуються, це їх фінал. 一方で最前線はかなりいわゆる膠着状態みたいな言われ方もしますけど、このあたりの何か分析というのはあるのでしょうか。Це не зовсім правильне тлумачення нинішньої ситуації. Ситуація важка. Правильно було б сказати, навіть, скажімо так, вона важка для обох сторін. Жодна зі сторін не змогла отримати стратегічну перевагу. Але намагання, знову ж таки, з обох сторін переломити хід цієї війни є і будуть продовжуватись. Я певен в тому, що наші намагання будуть більш результативними, ніж Російської Федерації, то говорити про патову ситуацію точно передчасно. これ間もなくフルスケールインベージョンから2年ですけども、もともと14年からだともう10年経ってますが、
どのぐらいまで続く、かなり長く続くと見てらっしゃるんでしょうか、戦争は。Це залежить і від нас, і від наших, скажімо так, від країн, які надають нам допомогу, та й зрештою від ситуації в Російській Федерації. Я би утримався від прямої відповіді на подібне питання.支援の話を今されたので聞きたいんですけども、西側諸国、日本はまあ武器はないですけども、例えばアメリカとかヨーロッパの国からの支援というのがどのぐらいあなたたちにとって重要なのか。Давайте трошки розділимо, оскільки ви самі сказали, що Японія напряму не може передавати озброєння. Це все викликано документами, які були підписані ще під час завершення Другої світової війни. Прошу. А що стосується збройної допомоги? Так, що стосується збройної допомоги? Перш за все, у нас йде конвенційна загальновійськова війна, якщо хочете, можемо так це сказати. Абсолютно класична. Тому і запити теж цілком зрозумілі і класичні. Це більша кількість артилерійських систем, значно артилерійських систем, і в тому числі далекобійного боєприпасу до них. Це оперативно-тактичного рівня ракетні комплекси і ракети до них. Ну і наступним буде системи захисту від повітряних та ракетних ударів противника, тобто системи ППО і головне ракети до них. Цього абсолютно недостатньо. Ще одним важливим аспектом стало широке використання дронів з обох сторін. Тож для нашої країни важливе значне збільшення систем радіоелектронної боротьби.今、各国でやはり戦争が長引くとですね、この支援がなかなか続けられない、まあ、政治的な要因も含めて支援が続けられないという状況に陥る可能性がある国が出てきています。これについてはですね、何かそうなってしまった場合に準備はされているのでしょうか。Давайте почнемо з того, що ви сказали про думку певних політиків, щоб я їм на це відповів. А можете. Да, щоб я їм на це відповів. Я всіх цих політиків, які мають таку думку, запрошую к нам, повезу, покажу, щоб вони самі подивилися. І, можливо, після цього, не неможливо, а наступну розмову слід ними провести тільки після того, як вони самі все побачать. Прошу. Друга частина вашого питання. Значить, щодо позиції, що робити, якщо зменшиться рівень допомоги. Давайте почнемо з того, що це буде катастрофою світового масштабу, і всі мають розуміти наслідки, які це викличе. Разом з тим, Україна готується і максимально нарощує виробництво власного оборонно-промислового комплексу, який я маю прямо сказати. Точно не зможе покрити наших вимог станом на зараз, як мінімум. Що я вкладаю в термін катастрофа? Це руйнування, повне руйнування того світопорядку, який був сформований якраз після завершення Другої світової війни, і це крок на спонукання інших держав робити так само, переформатовуючи на свій суто свій погляд. Все, що існує у нас в світі, починаючи від кордонів, закінчуючи, скажімо так, встановленими правилами. Стосовно України, хотів би додати, що в випадку програшу України, хоча це абсолютно нереально, але гіпотетично, то при перемозі Російської Федерації вона отримає все, що є тут. А це людський ресурс, це величезна кількість людей зі справжнім бойовим досвідом, а не досвідом, скажімо так, війни низької інтенсивності, ведення бойових дій низької інтенсивності. Тут всі звикли до інших жорстоких боїв. І виходячи з того, що апетити Росії будуть тільки підігріти, увесь цей ресурс буде використаний далі для просування в інших напрямках. Ось що отримують усі.今、アメリカでは大統領選挙でトランプさんが大統領になる可能性がかなり高まっています。まあ、彼はロシア寄りとも言われてたりするんですけども、仮に彼がトップになった場合にも、
どういうふうに対応するのか。Давайте почнемо з того, що як мінімум особисто я не поділяю думки про те, що Трамп є людиною проросійською, а навпаки, він є людиною суто проамериканською, для якої національний інтерес це найголовніше, що є в його житті. Крім того, це людина з дуже серйозними болями.